Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на 18 годину 7 вересня. Триває 196-та доба героїчного протистояння української нації повномасштабному російському воєнному вторгненню. Протягом поточної доби ворог завдав понад 8 ракетних та 10 авіаційних ударів по об'єктах на території України. Зокрема, постраждала інфраструктура в районах населених пунктів Харків, Циркуни, Великі Проходи, Слов'янськ, Сіверськ, Краматорськ, Богоявленка, Костянтинівка, Дорожнянка, Ольгівське, Білогірка, Костромка, Сухий Ставок, Безіменне, Андріївка та Біла Криниця. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без змін. Визначені підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь продовжують виконувати завдання в прикордонних з Україною районах. Також зберігається загроза завдання ракетних та авіаційних ударів по території України з повітряного простору та території Республіки Білорусь. На інших напрямках противник продовжував вогневе ураження військових та цивільних об'єктів, а саме на Сіверському напрямку з мінометів та реактивної артилерії в районах населених пунктів Чернігівської та Сумської областей, на Харківському напрямку зі ствольної та реактивної артилерії у районах Соснівки, Чорноглазівки, Миронівки, Костянтинівки, Удів та ще низки населених пунктів. На Слов'янському напрямку зі ствольної та реактивної артилерії у районах населених пунктів Слов'янськ, Долина, Краснопілля, Мазанівка, Велика Комишуваха, Дмитрівка, Брашківка, Сулиївка та Вірнопілля. На Краматорському напрямку зафіксовано обстріли біля Тетянівки, Кривої Луки, Озерного, Званівки, Спірного, Іванодар'ївки, Верхньокам'янського, Веселого та Григорівки. На Бахмутському напрямку ворог вів обстріли із мінометів ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Нью-Йорк, Торецьк, Юр'ївка, Олександропіль, Зайцеве, Весела Долина, Опитне та ще значної кількості населених пунктів. На Авдіївському напрямку обстріли зафіксовано неподалік Авдіївки, Опитного, Орлівки, Водяного, Тоненького та Первомайського. На Новопавлівському напрямку били з артилерії різних типів у районах населених пунктів Красногорівка, Мар'їнка, Новомихайлівка, Парасковіївка, Георгіївка, Микільське, Вугледар та інших населених пунктів. На Запорізькому напрямку ворог обстрілював із артилерії населені пункти Новоандріївка, Малі Щербаки, Щербаки, Новоданилівка, Залізничне, Червоне, Полтавка, Ольгівське, Білогір'я та ще низки населених пунктів. На Південнобузькому напрямку противник здійснював обстріли зі ствольної та реактивної артилерії вздовж лінії зіткнення. Крім того, обстрілів ворожої артилерії зазнали населені пункти Кут, Таврійське, Любомирівка, Олександрівка, Степова Долина, Благодатне, Луч, Дніпровське та інші населені пункти. Російські окупаційні війська продовжують порушувати усі норми міжнародного гуманітарного права. Так, у Куп'янську Харківської області загарбники незаконно утримують близько 40 осіб місцевих громадян у місцевому відділку поліції. З приватного сектору населеного пункту Козацьке Херсонської області примусово виселяють місцевих жителів. Знову фіксуються випадки розміщення озброєння та військової техніки в подвір'ях навчальних закладів. Війська противника продовжують зазнавати втрат. В Херсонській області поблизу Голої пристані минулої доби в результаті вогневого ураження втрати противника склали близько 70 осіб. Біля населеного пункту Таврійськ знищено дві самохідні артилерійські установки «Акація», ще дві пошкоджено. Втрати живої сили уточнюються. Також відомо, що один з артилерійських дивізіонів противника, який діє на Херсонському напрямку, втратив до 60% особового складу та техніки і вважається небоєздатним. Через ускладнення логістики у підрозділах ворога нестача палива та боєприпасів. Підрозділи Сил оборони продовжують утримувати займані позиції та не допускають просування ворога по території України. Вдалося успішно відбити атаки російських окупантів в районах населених пунктів Питомник, Руські Тишки, Григорівка, Зайцеве, Майорськ, Миколаївка, Друга, Соледар, Бахмутське, Бахмут. Протягом доби для підтримки дій наземних угрупувань авіація Сил оборони здійснила понад 14 ударів по опорних пунктах та місцях зосередження живої сили і техніки противника. Підрозділи протиповітряної оборони наших військ на різних напрямках знищили два літака Су-25, один гелікоптер К-52 та два БПЛА. Ракетні війська та артилерія наших наземних угрупувань продовжують виконувати завдання з контрбатарейної боротьби, порушення системи управління та логістичного забезпечення, вогневого ураження живої сили і бойової техніки противника. Робимо перемогу разом! Слава Україні!